Формування спільного голосу ветеранів та бізнесу у діалозі з владою. У столиці бізнесмени та ветеранські спільноти зібралися, аби погодити єдину позицію, яку потрібно донести президенту, Верховній Раді, уряду щодо державної політики. Зокрема, у сфері розбудови оборонно-промислового комплексу, політики щодо ветеранів, економічної стійкості і свободи, посилення обороноздатності та плану відбудови і модернізації України. Не настав час, як то кажуть, така критична маса набралася, коли ці дві сили мають поєднатися для впливу, для позитивного впливу на процеси у суспільстві в країні. Да? Щоб не допустити розхитування, щоб не допустити ніяких негативних процесів, щоб спільно працювати на перемогу і на післявоєнну відбудову. Організатори та учасники заходу переконані, діалог і спільнодія важливі як ніколи. Саме тому прагнуть визначитися із єдиною позицією ветеранів і підприємців. Бізнес-спільнота і ветерани – це є єдине ціле. Я не розумію, чому її розділяють. На сьогоднішній день більше 200 тисяч бізнесменів воює. Інша левова частина військових – це є сім'я підприємців, тому що вони всі практично працюють на приватних підприємствах. Тому це єдина організація, яка має взяти на себе відповідальність за побудову, за оборону країни і за побудову країни. Громадянське суспільство вже неодноразово доводило, що має силу і спроможність рятувати країну. Патріотична, прогресивна і проактивна частина суспільства – ветерани і підприємці. Тому саме вони мають сформувати спільний погляд на ситуацію і шляхи посилення стійкості країни в цей час. Є великий запит на те, щоб громадянське суспільство стало потужним. А рушійні сили на сьогоднішній день – це військові, це бізнес, це громадяни активні, це волонтери, це всі, хто долучені до війни, до перемоги. Тому об'єднання їх – це є те суспільство, яке може ефективно розбудовувати країну. І ті люди, які можуть реагувати на все, створювати програми, створювати візії, які можуть, ну, які і по суті своєї цю державу створюють сьогодні. Перш за все, це єдність представників бізнесу, які можуть об'єднатися і працювати в інтересах держави, в інтересах ветеранів і в інтересах нашої майбутньої перемоги. Перш за все, це оборонна промисловість, оборонні якісь проекти і все, що пов'язано з війною, це абсолютно необхідно, максимально необхідно. Нині воюють понад 200 тисяч підприємців, левова частка з яких – добровольці. Конгрес, підсумовують організатори, дав ветеранам та бізнесменам імпульс до подальших дій. Ми, військові з різних сфер, які захищаємо нашу землю, та підприємці, що є фінансовою підтримкою нашої незалежності, заявляємо, що ми єдині. Ми, які створили більше 75% робочих місць в Україні, також працівники таких професій, як вчителі, лікарі, силовики різних структур, Верховної Ради, Кабінету міністрів, президенти та багато інших, фінансуємо це з податків, які ми сплачуємо. Більше 200 тисяч підприємців воює, багато з яких пішли добровольцями. Інша левова частина військових – зі своїми сім'ями є членами нашої підприємницької родини. Ми хочемо, щоб нас почули ті чиновники, які живуть за наш кошт і вирішили знищити підприємництво в Україні. Через знищення економіки знищується армія, а також наша державність. Ми цього не дозволимо. Сьогодні Україна має бути сильна, як ніколи. Ті, які своїми неправомірними діями будуть підштовхувати нас до різних акцій протесту, будемо вважати зрадниками, колаборантами, що хочуть розвалити країну зсередини. Ми творимо і боронимо, і не дозволимо ніколи нікому знищити те, що служить цілісності та добробуту України. Ми об'єднані заради перемоги, заради великого майбутнього нашої країни. Україна понад усе!